Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось таку модельку від Історії. Це напівперечий перефрижератор ОДАС 9786. Виготовлявся він на Одеському автоскладальному заводі з середини 1980-х років. В нього практично весь кузов був алюмінієвий. Ось такий цікавий напівпричіп, він ще там в подвійному блістері, такий за двох половинок для захисту. Зараз його виймемо і глянемо. Ось він ще в такому блістері. Вже сам рветься на волю, випускаємо. Відчиняємо його. Ось такий напівпричіп. Ось такий гарний. Він весь пластиковий. І дно в нього пластикове. Він весь з пластику. Я думав, що в нього металевий, але ні, нема. Тут знизу напис ОДАС 9786 1-43 Made in China. Знизу стійки є, запасне колесо. Ось такі в нього задні колеса. Шини досить гарні, з боку з візерунком. Є номер шини, марка. Ось видно ресори, стабілізатори, гальмівні камери. Тут ззаду дві ручечки, імітація дверей, стопи окремі детальки, розділені на сектори, гарно зроблені дуже. Ось профарбовані трикутнички, світловідбивачі. Ось спереду тут така драбинка є, рефрижератор, сам тут двигун, камера. Гарно такий розроблений, досить цікавий напівпричіп. Хочу до нього якогось купити тягача, напевно Маза. Я подивився відео, вже є на нього в Ютубі. Тут я так подивився, що потрібний трьохвісний тягач, щоб було ззаду два колеса, був довший. Тому що одновісний він може не стати. Він задовгий напівпричіп. Ось, так що найближчим часом я якогось Маза підберу. Так що, щоб і по кольору трохи підходив. Ось такий напівпричіп. Дякую за увагу, до зустрічі.